не можемо стояти осторонь людей, які роблять дітей щасливими, та людей, які готові дарувати батьківське піклування знову. Це прекрасний приклад, який у майбутньому може надихнути й інші сім'ї. Поцікавившись, ми дізналися, що наразі існує потреба в утепленні будинку. Давайте будемо вдячні таким сім'ям та допомагати вирішувати певні питання. Хочеться вам повідомити гарну новину. Нам вдалося закінчити ще один проєкт, розпочатий близько 2 місяців тому. Сім'я Ткаченко звернулася до нас з проханням допомогти з утепленням дитячого будинку сімейного типу. Зібравши благодійні кошти, було розпочато роботу. За допомогою професіоналів у сфері будівництва Яворського Дениса, Ткачова Андрія та Коробки Андрія при підтримці та за участю громадської організації «Стаття 5» були проведені і повністю закінчені роботи з утеплення будинку. Сподіваємося, що власним прикладом ми надихнули людей на гарні вчинки.